Сьогодні день українського політв'язня. Людей сильних духом, які не зрадили своїм принципам і цінностям своєї країни. 142 українські політв'язні наразі перебувають на території Росії та в окупованому Криму. Ми будемо боротися до останнього і обов'язково повернемо вас додому. Я напомню, что ранее президент Украины Владимир Зеленский передал администрации президента США Джозефа Байдена список из 450 украинских политических заключенных, удерживаемых в России. Такой же список президент Украины передал и своему турецкому коллеге Реджепу Таипу Эрдогану. Пане Валентино, как вы думаете, какова вероятность сегодня освобождения или обмена украинских политических заключенных? Потому что в последнее время эта тема как-то канула в лету. Ее нигде, к сожалению, не обсуждают. Последний обмен был в 2019 году. Помните, в сентябре 33 человека, включая украинских моряков, было освобождено. А вот после этого таких крупных обменов не было. Что происходит? Ну, в контексті наростання ескалації і напруги в українсько-російських відносинах і ескалації напруги у відносинах Російської Федерації в принципі з цивілізованим світом, ну, зокрема, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки і НАТО, я розцінюю як дуже малоймовірно ситуацію, коли вдасться звільнити цих політичних в'язнів і, ну, заручників Кремля, українських громадян, які волею долі опинилися в цих російських катівнях. Ну, на превеликий жаль, така ситуація. Тобто це може статися... Це зв'язано з чим? Що в Україні немає обмінного ресурсу або того, хто міг би заінтересувати Путіна, щоб він пішов на обміни або на освобождення політичних заключених, тому що, вспоминає 2019 год, многі якраз аналітики відмічають, що обмін состоявся благодаря тому, що Україна віддала Росії Цемаха, одного з важніших свідчителів по ділу MH17. Не думаю. Тобто це просто є такий термін, як сторітелинг. Да? Тобто це як ми, ну, поєднуємо різні ситуації в якусь одну цілісну історію. Ну, комусь так приємно пояснювати і розказувати. У когось є інші, ну, мотиви і сюжет рухають інші сили. В даному був же результат. Ну, був результат, тому що, ну, по-перше, помінялася влада в Україні. Ну, були певні сподівання, що це відкриє певне вікно можливостей. Відбувся цей Паризький саміт. Також були певні сподівання, що, ну, вдасться там досягнути якоїсь деескалації. Ну, у росіян, мабуть, були свої уявлення про те, що зараз вони зможуть десь протиснути свої інтереси, що десь українська держава після обрання нової влади, да, десь буде готова йти на якісь поступки або там міняти якісь позиції. Ну, тому вони, да, ну, як би сказати, були готові демонструвати або так загравати, якщо можна так сказати. Ну, але далі стало зрозуміло, що є певні речі, які, ну, є конфронтаційними і які не можна, ну, поступки зробити. Ну і все. Тобто ми ж розуміємо, що сам термін заручник. Хто такий заручник? Ну, заручник – це людина, яка утримується певними особами. Для чого? Вона цінна сама по собі? Ні, вона не цінна сама по собі. Вона цінна як інструмент, за допомогою якого намагаються тиснути на поведінку іншого суб'єкта. Ну, тому треба розуміти, що кримські татари, ну, незаконно ув'язнені Російською Федерацією, українські громадяни, які так само утримуються, як у незаконними цими бандформуваннями в так званих ЛДНР, так і на території Російської Федерації, вони для Російської Федерації не мають ніякої самостійної цінності. Вони цінні як інструмент, використовуючи який можна тиснути на український уряд, ну, на українську державу, вимагаючи якихось поступок. Можна тиснути на громадську думку в Україні, для того, щоб опосередковано через громадську думку, знову ж таки, тиснути на українську владу, вимагаючи певних поступок. Інструмент, який можна використовувати для того, щоб тиснути на світове співтовариство. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб воно, в свою чергу, тиснуло на українську владу, на українську державу, і, знову ж таки, підштовхувало, ну, нас до якихось поступок, ну, в бік Російської Федерації. Їм, в принципі, байдуже ці заручники. Для них, ну, людське життя ніколи особливої ваги не мало. І це дуже наївні твердження, що якщо б у нас був би там якийсь обмінний фонд, то ми б могли його там на щось обміняти.
Ну, у них немає, ну хіба що самого Путіна взяти в заручники, да? Тоді, можливо, він би там погодився обміняти себе на цих політичних бранців або когось з найближчого оточення Путіна, і то я сумніваюся. Ну, давайте не будемо забувати, що ну, їм треба віддати належне росіянам. Я не знаю, добре це чи погано, але треба віддати належне. Що для них держава і державні інтереси завжди мають пріоритет над індивідуальними інтересами, над інтересами своїх громадян. У нас в Україні ця ситуація протилежна. Для української держави життя кожного громадянина має значення. Ну і Зеленський про це говорив неодноразово, да, що для нас кожен громадянин має вагу, і ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити їхнє життя, честь, гідність і звільнити ну з тих нелюдських умов. Але треба розуміти, що є речі, які ми не можемо зробити. От у нас і це з часів Порошенка, до речі, це абсолютно хибна риторика про те, що нібито мирний процес не відбувається, бо Україна не хоче. Обмін полоненими не відбувається, бо це Україна щось не виконує. Або там ще щось не стається, тому що це все через позицію української держави влади. Ні, на превеликий жаль, українська держава і українська влада не спроможна в односторонньому порядку вирішити ці питання. А Юлія Тищенко, громадська діячка, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію», зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаємо вас. Селям алейкум. Алейкум селям вальшум ханум. Да, пані Юля, сьогодні Україна відмічає День українського політичного заключеного. Що для вас лично, як для правозащитника, який на протяжении цих 8 років займається вопросом політичних заключених, означає цей день? Ну, цей день, цей день, коли дійсно можна згадати про тих людей, які сьогодні позбавлені волі, свободи, які є за абсолютно сфабрикованими звинуваченнями, зокрема, якщо ми говоримо про Крим Російської Федерації, власне, ув'язнені. І це день, який, ну, який дозволяє ще і якби актуалізувати тему, пов'язану з родинами, політв'язнями, взагалі всією цією жахливою ситуацією, в якій сьогодні опинилися наші співгромадяни в тимчасово окупованому Криму. На ваш взгляд, сьогодні руководство України, государство Украины делает достаточно для защиты прав своих граждан на оккупированных территориях и освобождения политических заключенных или нет? Ну, дивіться, у нас в Україні дійсно обмежене меню, да, на обмежені можливості впливати, власне, на те, що робить сьогодні Російська Федерація по відношенню до наших співгромадян на тимчасово окупованих територіях. Ну, зокрема, немає можливості впливати на ті сфабриковані справи, там, ну, і Російська Федерація використовує цей, ну, якби фактор політичних заключень, ув'язнених з одного боку, і як можливість впливу там на Україну, на інші країни, але з іншого боку, це така внутрішня картинка для Російської Федерації, да, там всіляка демонстрація того, що Україна підтримує терористів, ну, зокрема, це ті, ну, кримінальні кейси, да, пов'язані з начебто організацією диверсії. Да? Тобто в такий спосіб Російська Федерація багато чого дискредитує. І зусиль України, і, власне, самих якби лідерів, активістів, які сьогодні ув'язнені, які є політичними в'язнями, якби інкримінуючи їм фактично те, чого ну, не було здійснено. Ну, стосовно тих заходів, які здійснює, там, чи планує здійснювати Україна, максимально що це можливо, це дійсно привернення уваги з боку міжнародних структур, це привернення уваги щодо цих, ну, проблем персональних кейсів наших партнерів в інших країнах, ну, зокрема, ситуація навколо Джеляла, Рімана Джеляла і інших політичних в'язнів, вона якби була неодноразово донесена різним, ну, європейським політикам і в Туреччині. Ну, тут от прозвучало стосовно обмінного фонду. І так, і ні. Чому? Тому що у нас був кейс звільнення
Ахтемович його Зельмі Умєровий, це саме був обмін. Ну, обмін не між Україною, Росія між Туреччиною і Україною. Да? Тобто, мені здається, що тут в кожній ситуації потрібно дивитись окремо, і це якби доволі тонка справа. Но президент Украины Владимир Зеленский передал списки политических заключенных как президенту Соединенных Штатов Байдену, так и президенту Турции Реджепу Тайпу Эрдогану. Вот по этой линии, в возможных будущих переговорных форматах, как вы думаете, и Байден, и Эрдоган могут в вопросе освобождения политзаключенных повлиять на Кремль? Ну, мені складно, чи зможуть вони вплинути, да? І це якби вбудовано, ну, я думаю, що в якісь інші може бути домовленості, в якісь інші впливи і якихось більш чітких коментарів, ну, принаймні, от ця передача, да, там, передавання цих списків, воно ж відбулося ще, ну, неодноразово відбувалося в вересні місяці. Mm-hmm. Да, сьогодні у нас січень, насправді. Да, тому це якби абсолютно правильно дивитись на це, актуалізувати увагу, да, весь час згадувати. Але ну, от таких от ілюзій, що прямо от завтра сама автоматична передача таких списків на щось вплине, ну, в мене, зокрема, на превеликий жаль, таких ілюзій немає. Ну і ми бачимо якби інші ситуації, інші випадки, які затягувались. Справа затягувалась, навіть незважаючи на такі адвокаційні зусилля, там абсолютно не тільки політиків, да, ну, згадайте справу Сенцова, приміром, да, тобто і митців, і доволі широку якби коаліцію, яка виступала за його звільнення. Тобто тут Російська Федерація якби демонструє свою політику, свою лінію і немає підстав вважати, що це буде по-іншому, що зміниться станом на зараз. По лінії Кримської платформи в експертній среді Кримська платформа зараз ведеться якась робота по політичним заключеним? Якщо так, то яка іменно? Ну, наскільки я розумію, знаю, та експертна група, яка опікується питаннями порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях Криму, вона якби її складають низка організацій, які цільово профільно опікуються різними видами адвокаційної діяльності, допомоги родинам, в тому числі. Мені здається, як ця діяльність проводилась, так вона сьогодні власне і проводиться. Можна ще, до речі, пригадати, ну, я не знаю, наскільки це актуально, але тим не менше. Одна з правозахисниць, яка займалася саме питаннями політичних в'язнів, от, ну, сьогодні стала одним із координаторів, да? Тобто вона була Марія Томак, да? Вона була відповідної посади в Кримській платформі. Да? Тому можна просто якби, ну, передбачити, що ця тема звільнення політичних в'язнів, вона якби ну актуальна, але ну в подальшому вона буде ще більше актуалізована. Ну і якщо ви згадаєте, тоді ці сфабриковані справи, ну, наприкінці серпня, ну, стосовно Нарімана Джеляла, вони ж були одразу після саміту Кримської платформи. І, в принципі, українська сторона неодноразово підкреслювала, що це допомогло, ну, скажімо так, швидко консолідувати в такій спільній негативній оцінці делегатів Кримської платформи, ну, в оцінці цих подій. Да? Тобто тут, в принципі, Кримська платформа може грати там роль от такого комунікаційного майданчика. Дякую вам дуже, пані Юлія. Чувсалому, що на часі підключились к нам в ефір. Юлія Тищенко була з нами на прямому зв'язку. Громадська діячка та співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир» та безпечну реінтеграцію. Пане Валентино, я предлагаю перейти к следующей не менее важной и обсуждаемой теме. Это вот сегодня в Брюсселе прошло заседание Совета России НАТО, где представители России и 30 государств-членов Альянса обсудили угрозу военного
военного вторжения Москвы и требования российской стороны к НАТО о так называемых гарантиях безопасности. Генсек НАТО по итогам переговоров на пресс-брифинге заявил, что государства Альянса отказали России в удовлетворении ее требований, касающихся не расширения НАТО на восток, а присутствия войск блока на его восточном фланге. По его словам, Россия на встрече подняла предложение, которое она опубликовала в декабре относительно ультиматума в сфере безопасности. Столтенберг заявил следующее, цитирую. Они включают требования не принимать никаких новых членов НАТО и вывести силы с территории восточных союзников. Союзники со своей стороны подтвердили свою политику открытых дверей и право каждого государства выбирать собственные договоренности. Конец цитаты. По его словам, союзники подтвердили, что они не позволят лишить их возможности защищать друг друга. В частности, это касается присутствия войск в восточной части Альянса. В то же время Россия и НАТО выразили готовность к диалогу и изучению возможности проведения следующих встреч, сказал генсек НАТО Йенс Столтенберг. Пане Валентино, а как вам все те переговоры, которые прошли на днях и в Женеве, и сегодня в Брюсселе? Як прогнозовані. Не здивувало. Нічого нового, так? Абсолютно. Да? Ну, мені здається, що ми навіть у вас в студії обговорювали, коли це лише планувалося. І я, по суті, тоді сказав те саме, що сьогодні ми почули від керівників або речників НАТО. Ну, все дуже просто Росія і прозрічно. Росія далі щучок по носу. Ні, Росія з самого початку висувала вимоги, які є неприйнятними. І я не думаю, що росіяни не розуміли, що їхні вимоги є неприйнятними і не можуть бути задоволені. Так а що це тоді було? Що, кілька, як би сказати, цілей вони досягали. По-перше, це для внутрішньополітичного вжитку. Себто для власних громадян, для громадян Російської Федерації, яким треба пояснити, що ворожий агресивний блок НАТО наближається до наших кордонів, і Володимир Володимирович Путін з останніх зусиль захищає нашу фортецю, яка є в облозі, і все це заради вашого світлого майбутнього і ваших дітей. Бо діти їхні вже давно в НАТО живуть, в країнах НАТО, і насолоджуються всіма принадами життя в цивілізованому світі. Ну, а для мешканців Саратова, Рязані, Тули і Воркути, відповідно, їх треба захистити від ворожого блоку НАТО. Я думаю, що кожен солдат НАТО просто мріє потрапити в Воркуту або в Магадан. Тобто це просто мріє. Тобто, ну, нема про що мріяти, да, більше. Ну, тому треба просто якось пояснити власним громадянам, чим продиктована така агресивна і неадекватна політика зовнішньої Російської Федерації по відношенню до своїх найближчих сусідів. Зокрема, щодо України. Бо вони ж категорично досі не визнають, що вони в Україні воюють з Україною, що вони здійснюють агресію проти українського народу, проти української держави. Вони ж досі все це намагають представити, що тут якісь американці використовують Україну для того, щоб там напасти на Росію. Ну і всю цю маячню навіть не хочу переповідати її зайвий раз. Це один аспект цієї проблеми. І другий аспект, вони випробовують НАТО на міцність. Ну, вони хочуть внести розбрат і розкол у цю організацію. Тому що ми розуміємо, що серед членів НАТО насправді є певні країни, передусім Франція, Німеччина, які, ну, достатньо лояльні, скажімо так, до Російської Федерації. І є позиція колишніх країн соцтабору. До речі, дуже характерно, да, був тоді Західний блок і соцтабор. Оцей табор, дехто сумує за цим табором, да? Це були концтабори, а це був соцтабор. Ну от ті країни, які вирвалися з цього соцтабору, ну це Чехія, Польща, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Болгарія. Тобто вони прекрасно усвідомлюють, що таке соцтабор, що таке російське панування, і категорично не хочуть, ну, бути об'єктом потенційних, ну, таких от зухвалих спроб Російської Федерації відновити, ну, своє панування на якомусь геополітичному просторі. Або Lebensraum собі новий відвоювати, якщо так висловлюється фашистською термінологією, яка дедалі більше стає близькою російському керівництву. Ну, то вони, безумовно, дивляться на ситуацію трохи інакше. Ну, і в даному аспекті треба розуміти, що так, позиція України, вона значно більш суголосна позиція оцим от новим, ну, державам, які увійшли до НАТО. Це Польща, Румунія, знову ж таки, ті ж самі Латвія, Литва, Естонія.
Ну, а старі члени НАТО, вони дещо іншу позицію займають, вони не хочуть зайво раз наражатися на небезпеку, ну, але справа в тому, що це колективна організація. І доводиться зважати, в точці формальної, Естонія має таку саму вагу в НАТО, як Німеччина. І, можливо, німцям це дуже не подобається, і вони б, можливо, хотіли би перетворити НАТО винятково на інструмент, який буде діяти в їхніх національних інтересах, але так не буде. Якщо німці думають, що вони самостійно можуть себе захищати разом з французами чи там ще з кимось, ну, тоді можуть повернутися до ідеї створення цих от європейських сил. Пам'ятаєте, була у них така ідея, вона загнулася, бо не хочуть вони витрачати гроші насправді на оборону. Ну, і левова частка цього, по суті, несе на собі тягар Сполучені Штати Америки. Давайте не будемо забувати, що НАТО не дуже себе щось проявляло на бойовищах у новітній історії. Особливо за участі у цих от так званих старих країн, ну, старої Європи, і які стояли біля витоків НАТО. Тобто це переважно робилося руками так званих союзників, да? США, союзники, тобто Британія, ну і інші там держави, які долучалися. А під егідою НАТО я так і не згадаю, які операції проводилися. Тобто, попри те, що це військово-політичний блок, от як політичний блок, ну, ми бачимо активність НАТО. А як блок військовий НАТО, ну, слава Богу, я не хочу сказати, що я про це жалкую, слава Богу, НАТО не доводилося демонструвати свою військову потугу. Ну, але росіяни, да, вони свідомо вносять у цей от розбрат для того, щоб наростала напруга між старими членами і новими членами, для того, щоб у нових членів складалося дедалі більше оце от відчуття незахищеності, щоб, ну, щоб вони постійно сумнівалися, чи зможе НАТО їх захистити у разі російської агресії. Ну, а сьогодні ви бачите цей консенсус серед стран-членів Альянсу відносно вступлення України в НАТО? Цей консенсус внутрі Альянсу є? Консенсус є щодо того, що ніхто не може заборонити Україні у разі необхідності і у разі бажання вступити до НАТО. Ну, понятно, що НАТО не може запретити Україні в її стремлення вступити в НАТО, але вони можуть не приймати. Да. Росіяни вимагали саме цього. Їм такі гарантії ніхто надати не може. Ну, чи стане Україна членом НАТО? Я схильний думати, що це питання невизначеного майбутнього. Просто сьогодні, навіть на прес-брифінгі Янса Столтенберга, ми дійсно услышали дуже важливі тезиси в підтримку України. Столтенберг в очередной раз сказав, що це рішення України, і НАТО придерживається політики відкритих дверей. Но, тим не менше, от каких-то конкретних тез относительно вступления України в НАТО, конкретних путей і так далі, предоставлення ПДЧ, і тим не менше, вопроси по этому поводу були. А Ян Столтенберг нічого не сказав. От як ви думаєте, могли ли быть какие-то негласные договоренности между представителями НАТО и России на этих переговорах или нет? Жодних негласных домовленостей не існує. І ніколи не існувало. Вони існують так, винятково у свідомості або підсвідомості прихильників конспірологічних теорій. Навіть пакт Молотова-Ріббентропа, ну, був підписаний. Да. З картами, з додатками, з усім. Те, що він не був оприлюднений, це не означає, що його не було. І це було в доінформаційну добу. І все одно стало це відомо. В нинішніх і був підписаний між двома тираническими режимами. Да. Ну, тобто в умовах демократичного режиму, а більш, ну, не більшість, а по суті, мабуть, всі члени НАТО, ну, більшою або меншою мірою мають політичний режим, який ми називаємо демократією. Ну, для них це просто є неприпустимим підписання подібних документів або досягнення якихось негласних таємних домовленостей. Ну, це є просто абсурд, і я впевнений, що зараз з боку якраз Російської Федерації та їх сателітів або прихованої агентури якраз і буде розповсюджуватися ця теза. Кстати, Псаки вже предупредила. Видели вчора цитату Псаки, которая сказала, що Росія буде розпространяти дезінформацію. Звичайно, що є якісь, звичайно, що були якісь домовленості таємні. Росіяни брешуть. Так само, як вони брехали про те, що коли розвалювався соцтабір, що нібито їм давав якісь гарантії нерозширення НАТО на Схід. Але коли їм сказали, будь ласка, надайте документи, ну, де зафіксовані гарантії того, що НАТО не буде розширюватися на Схід. Ну, після розвалу спочатку Східного, ну, Варшавського цього договору, а потім Радянського Союзу. Покажіть документи, де це зафіксовано.
Ну, то росіяни таких документів представити не змогли, бо це і було лише породження їхньої хворої фантазії. Тому, да, вони будуть використовувати це для інформаційно-пропагандістської роботи з власним населенням. Ну, і я думаю, що і за межами власних територій, зокрема, і в Україні, коли, знову ж таки, українцям будуть накидатися ці тези, що доля України вирішується зараз не Україною, а, знову ж таки, велика Росія з НАТО вирішує бути в Україні, в НАТО чи не бути, там вступати чи не вступати. Буде, да, закидати ці ДЗУ. Це не тези, це ДЗА, да? Дезінформація. Так. Стосовно того, що вони там про щось домовилися таки. І для мене це буде дуже важливим показником і маркером. Ну, дивлячись на який, я буду розуміти, чи ті політичні сили, які декларують себе як українські або проукраїнські, як вони будуть поширювати цю всю проросійську маячню. Тому мені хотілося, щоб все-таки українські політики були відповідальнішими. І не поширювали, не підігравали російські ці пропагандистські машини. Тому я наголошую ще раз, ніяких негласних, таємних домовленостей з Російською Федерацією ніхто не підписував і не досягав. Тому що просто жоден з лідерів, які функціонують в умовах демократичного політичного режиму, на себе таку відповідальність не візьме. Росіяни б залюбки, можливо, б на це пішли, бо там трошки інший політичний режим. Так. Клептократична автократія, але в Європі і в Штатах такі витівки дуже дорого можуть коштувати. Ян Столтенберг сказав, що НАТО все ж виступає за конструктивний діалог з Росією. Вони будуть говорити з Росією о розміщенні вооруження на території Європейського Союзу, на території України і так далі. Ну, зачем этот діалог? Вот о чем говорить в следующих раундах переговорів? Ні, так, це закономірний і нормальний якраз. Тому що Росія має доволі тісні стосунки з НАТО. Вони про це не хочуть говорити, не люблять говорити, бо вони ж нібито перебувають в конфронтації з агресивним блоком НАТО. Але насправді є величезний спектр питань, коли росіяни з ними дуже плідно співпрацюють. Давайте не будемо забувати, що військова операція в Афганістані, яку проводили США і союзники з НАТО, Російська Федерація також була учасником і також надавала відповідну допомогу американцям. Втім, зокрема, логістичні ланцюжки забезпечували. Є ціла низка питань, коли дійсно всі зацікавлені в тому, щоб забезпечити деескалацію, зменшення напруги. Треба змиритися з тим, що у росіян є якісь свої національні інтереси. Росія зараз відведе війська від границі, тому що якраз на фоні початку переговорів в Брюсселі комісії Росії НАТО, Росія почала у границі України очередні воєнні учні. Ну і так вона і буде їх проводити час від часу. Ну і треба розуміти, що присутність... ці 100 тисяч відводити на ній. Ні, не буде вона їх відводити. Це константа. Це константа. Тобто, треба розуміти, що Україна має величезний кордон з Російською Федерацією. Да. Навколо цього кордону завжди, наголошую, завжди розміщувалися російські збройні сили. Концентрація цих збройних сил, вона змінюється. Є певна варіативність, але факт їхніх присутності, це є константа. Особливо це стало зрозумілим і очевидним після 2014 року. І думати, що тут зараз відбудеться якась демілітаризована зона, що росіяни з кимось, знову ж таки, вони з кимось мають підписати угоду, да? Що ми гарантуємо, що ми заберемо і не будемо розміщувати свої збройні формування на відстані менше, ніж там 500 кілометрів від кордону з Україною. Дуже цікаво було би посмотрети. Так, але такого не буде. Ми ж розуміємо, що це хіба що, якщо щось станеться таке дивне, я навіть не можу нафантазувати, що має статися, для того, щоб росіяни на це пішли. Нам це не подобається, але вони абсолютно щиро, цинічно, щиро говорять, що наша територія, ми на своїй території як хочемо, так і переміщуємо свої війська. Це наше суверенне право. Так само, як наше суверенне право України проводити військові навчання, наприклад, за участі збройних формувань держав-членів НАТО. Росіянам також не повинні вказувати, проводити нам навчання чи не проводити, де проводити, з ким проводити. Є ескалація, ми розуміємо, що такі навчання, або така концентрація військ, не сприяє налагодженню продуктивних взаємин, не сприяє тому, що спокійно якось це відбувалося. Це зростання напруги. Ян Столтенберг сьогодні сказав, що в случае, якщо не вдасться добитися какого-то консенсуса, то НАТО нужно готовиться к возможной конфронтации. Росія дійсно може осуществить дальнейшую агресію проти України? На фоні того, що зараз, очевидно ж, ні к чому не прийшли.
Ні, ну як я б не сказав, що ні до чого не дійшли. То дійшли. Ну, тобто, дійшли до того, що вкотре... Що будуть розмовляти далі. Ну, а по яких питаннях? Тобто, питання вступу чи не вступу нових членів до НАТО закрите. Це суверенне право нових членів. Так, ну, росіяни при цьому говорять о тому, що про вступлення України в НАТО – це красна лінія. Це їхньої, і... це взагалі поза зоною їхнього контролю. Безусловно. Ну, тобто, це все одно, що для мене є червоною лінією шлюб моєї сусідки з якимось там моїм другом. Ну, вони просто блефують. Це питання моєї сусідки і мого друга, це не моя справа. Це просто блеф, це просто шантаж, і вони реально можуть осуществити? Ні, можуть. Ну, як, ну, будь-яка подія, ймовірність якої, навіть якщо прагне, але не дорівнює нулю, повинна розглядатися як цілком реальна. Так. Особливо, коли йдеться про питання національної безпеки і оборони. Угу. Ну, чи можуть росіяни дійсно розв'язати війну проти України? Можуть. Ну, але тоді наступне питання, яка ймовірність є цього? Ну, на мою думку, ймовірність цього є дуже низькою. Я схильний думати, що вони й далі будуть використовувати інструменти гібридної агресії. Тобто будуть використовувати оці от, два бандостани, ну, ці псевдореспубліки, псевдонародні ЛНР і ДНР, ну, вони будуть використовувати все, що тільки можна, передусім інформацію, для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни. Ну, але я не думаю, що вони серйозно розглядають ідею повномасштабної збройної агресії проти України. Їм для того треба знайти хоча б формальний привід якийсь. Ну, я цілком можу уявити ескалацію. Так вони можуть цей повод і самі створити. Ну, в який спосіб? Ну, це не так просто здається. Ну, це ж 21 століття на дворі. Ну, тобто, і які наслідки? Тобто, це таке, це ж теж розуміти, в чому справа. Війна починається, коли хочеш, а закінчується, як вдасться. Ну, і я би на місці росіян не був би так категорично впевненим, санкції, що вони стримують, безумовно, стримують санкції. Причому, ну, санкції не тільки нинішні, але й потенційні санкції. Ну, і головне, просто, ну, є російська військово-політична еліта. Ну, яка казково багата. Ну, їхні діти живуть в Лондоні. Вони мають маєтки, статки, активи. Ну, в цивілізованому світі, в Америці, в Британії, в Європі. Ну, вони мають все це поставити на кон. Заради чого? Ну, вони мають ризикнути. Заради чого? Ну, вони розуміють, що їх просто можуть під час війни просто інтернувати. Ну, як це є нормальна абсолютна практика. Коли у них конфіскують їхні активи, заарештують їхніх дітей, ну, кинуть їх в тюрму, да, до закінчення, завершення там війни. Вони це хочуть? Це. Вони хочуть втратити можливість літати в Париж? На дні моди? В Рязань будуть літати? Ні, ну я розумію, що, в принципі, Рязань – це теж прекрасно. Там Ярослав, Золоте кольцо Росії. Ну, це все прекрасно. Але мені здається, що все-таки Золоте кольцо від Картьє краще, ніж Золоте кольцо Росії. Тому мені серйозно, мені ця вся риторика про те, що зараз там росіяни, вони якісь абсолютно, ну, безглузді ідіоти і самогубці. Ну, серйозно, не думаю серйозно так. Угу. Тому, більше того, у них є цілком зрозуміла мета. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, якою є їхня мета. Мета дуже проста. Це або ліквідація української держави, ну, або перетворення української держави на квазі-васала, ну, з урядом, який буде повністю рухатися в фарватері національних інтересів Російської Федерації. А як ви думаєте? Закінчу, можна? Да. Для того, щоб цю мету досягнути, їм не обов'язково стримувати, ну, починати військову кампанію. Є купа інших інструментів, і вони їх використовують. Це значно дешевше, значно більш безпечно, а головне, що може бути не менш ефективно. Ну, тобто, да, вони будуть робити далі ці вкиди. Ну, під час цих вкидів, тобто, ну дешево і сердіто, як то кажуть. Угу. А почати кампанію, вводити війська, ну, будуть стріляти, будуть вбивати, будуть цинкові труни їхати. Ну, тобто, ну, і невідомо, чим це завершиться, якою може бути реакція, наприклад, з боку, ну, того ж самого НАТО, США. Ну, на сьогоднішній день, да, є позиція, нам може вона не подобатися, але вона все одно є, що багато хто розглядає демілітаризацію України як чинник збільшення безпеки тут. Ну, але якщо тут почнеться повномасштабний конфлікт, то я думаю, що це буде переглянуто, буде відбуватися значно більшими темпами мілітаризація України. Ну, це те, що ми сьогодні з такими великими складнощами отримаємо, я маю на увазі, летальну зброю. Так, я розумію.
то в умовах повномасштабного конфлікту ми можемо отримувати значно легше. Причому як легально, так і нелегально. Ми знаємо, як це працює. Да? Тобто, що відбувається в 14-му, підтолкнуло Україну к Североатлантичному альянсу. Безумовно. Тому тут ви ж розумієте правильно. Ну, тобто, я розумію, що ми багато хто так, знаєте, має якісь настрої, що Росія це балалайки, медведі, і навіть горілки нема, самогону нема, бо вони ще брагу випивають. У них просто спрага неймовірна. Ну, але насправді треба розуміти, що у них є генеральний штаб, у них є так само аналітики, у них є розвідка, у них є дипломатія, у них є держава, яка має величезні ресурси. Ну, для того, щоб захищати і свої інтереси по всьому світу. І я не думаю, що вони, це все зважаючи на все це, да, що вони дурніші за мене і не розуміють все те, що розумію я. Тому я не думаю, що вони зараз почнуть використовувати поки той інструментарій, який вони сьогодні мають і можуть використовувати для досягнення своїх цілей в Україні, приносить результати або може приносити результати, вони будуть його виносити. Бо це вже, знаєте, як війна – це останній довод королей. От я не бачу на сьогоднішній день, чому росіяни цей аргумент повинні використати. І головне, що, знову ж таки, цей аргумент може виявитися самовбивчим для них. Андрій Кучер, експерт з міжнародних питань, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрий вечір. Добрий вечір. Що ви для себе важного почерпнули від сьогоднішніх переговорів Росії і НАТО? Ну, в принципе, ситуация стандартная. Россия продолжает играть свою игру, которая более является каким-то логичным набором инструментов. И в то же время мы видим, что и в НАТО особо нет ответов на вопрос, что делать с коллективной безопасностью вот в 21 веке в том числе. И прямой кейс – это Украина. И в том числе встреча в Женеве, она показывает определенным образом, то, что есть достаточно глобальный такой фактор, что идет определенное становление вот порядкового такого мироустройства. Скажем, вот классную фразу недавно почитал, это смена Ялтинско-Потсдамского вот этого устройства мира. И сейчас вот, собственно, идет две такие тенденции. С одной стороны, российская тенденция, которая предусматривает достаточно воинственный настрой и отсутствие дипломатии. И в то же время есть сторона, скажем, всего цивилизованного мира. Это Европа и Соединенные Штаты, которая нацелена больше на длинные дипломатические переговоры и все-таки ведение в таком цивилизованном русле диалога. Но все же это не снимает проблемы в целом мире по тому вопросу, как быть с безопасностью. И опять же повторюсь, Украина это тот кейс, который является достаточно серьезным триггером. И поэтому на данном этапе вот то, что мы видим, эти все переговоры, в том числе Женева, это достаточно вообще не последние переговоры России, Европы, США, они еще будут продолжаться. И все равно это небольшой пазл в целом картины, которая говорит о том, как будет устроен в целом соотношение сил в мире. И в экономике, и в военном вооружении, и в дипломатии, и в политике, и так далее. Поэтому, по сути, по моему мнению, это определенный достаточно исторический виток, когда будет происходить становление, как будет вообще происходить устройство в мире, кто будет главенствовать и так далее. Потому что, опять же повторюсь, у России свое абсолютно, по моему мнению, алогичное видение процессов в мире и, скажем, конфронтации и так далее. А как может действовать, на ваш взгляд, Россия после этих переговоров на границах с Украиной? Будет однозначно триггерить эту ситуацию. Это мы же все понимаем, что для России ситуация на границах с Украиной – это инструмент, не более того. Мы же понимаем, что война в Украине – это достаточно невыгодная история ни для России, ни для Европы, ни для США. Поэтому в каждой из, если не дай бог такой сценарий случится, это по сути проигрыш для каждой из сторон. Поэтому, по моему мнению, для России более выгодно держать напряженную ситуацию на границе с Украиной для того, чтобы использовать в переговорах или, скажем, более реально в торгах с Европой и США. Поэтому, по моему мнению, вся блефовая ситуация заключается в том, что Путин не хочет войны. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсан, в наше время подключились к нам в ефір, ответили на наш вопрос. Андрій Кучер, експерт з питань міжнародної політики, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, от буквально 5-7 минут до завершення нашого ефіру. От интересно ваше мнение по поводу Казахстана. Що же там произошло, на ваш взгляд?
В Казахстані відбулося те, що неминуче відбувається з усіма авторитарними режимами. Я, ну, буквально на цих святах мав вільний час і читав прекрасну книжку Кондолізи Райс, яка називається «Демократія. Довга дорога до свободи». І там є прекрасна фраза про те, що авторитарний або тоталітарний режим може впасти вмить, але демократія вмить виникнути не може. Тому в те, що сталося... Ну, авторитарний режим від Такаєва не пав в Казахстані. Ні, так там він би впав. Там просто проблема полягає в тому, що там не було альтернативи. І не було матеріалу і будівельних інструментів для того, щоб побудувати якусь альтернативу. Тобто він впав. Ну, тобто, по суті, ну, то, якщо дивитися... Я говорив те саме про Білорусі, можу сказати зараз те саме про Казахстан. Тобто влада цих, особиста влада, Лукашенко, особиста влада така, у нього її, до речі, не було, на відміну від Лукашенка, вона ще більше зменшилася. Ну, але а якщо... ви маєте в виду повністю зависима вже становиться від Росії? Ну, не повністю, але значно більшою мірою залежить. Тобто рівень суверенітету. Що таке суверенітет? Суверенітет – це коли ти можеш самостійно, або це міра того, наскільки ти самостійно можеш схвалювати рішення. Ну, на сьогоднішній день ну, ніхто ж не буде сперечатися, що міра, якою Лукашенко може схвалювати рішення, які стосуються ну, політичних питань урядування в Білорусі, зменшилася серйозно. Ну, те саме стосується і Казахстану. Ну, просто в Казахстані не настільки критично це, як в Білорусі. В Казахстані історія буде продовжитися, це не кінець. І я схильний думати і боюся, що на Казахстан чекає громадянська війна повномасштабна, ну, в якійсь осяжній перспективі. Це чому? Тому що, розумієте, що чим демократія краще? Демократія створює купу інститутів і процедур, ну, інститутів як організації, так і процедур, які дозволяють знімати всі ці суперечності в правовий спосіб, в правовому полі. Якщо цих процедур і інститутів не існує, ну, то це означає, що всі ці суперечності, вони все одно рано чи пізно вибухнуть. Тому ну, те, що сталося в Казахстані, там є дві опції. Тобто або зараз швиденько ці... суперечності знімати. А як можна зняти суперечності, коли ми хочемо, щоб у нас були золоті унітази, палаци, як у Аладдіна, да, там «Тисяча і одна ніч». Ну, а хтось має жити в юртах. Як ви хочете зняти між ними суперечності? Ну, ви хочете їздити, ну, як у тому бачили фільм «Диктатор»? Да. Саша Барон Коен, до речі, він і про Казахстан теж знімав. Пам'ятаєте, у нього там була стіна пошани, да, там всіх, коли він викликав зірок, щоб з ними переспати. От такі стіни є в Казахстані, думаю, у багатьох людей. А хтось в юртах хоче, має жити через це, для того, щоб їм все це забезпечити. Ну, ви думаєте, що цю суперечність можна якось зняти? Ну, далі, ну, в Казахстані все одно достатньо потужна. Оце те, що називається родова структура. Угу. Ну, тобто, да, у них все одно це приналежність до того чи іншого роду має значення. Клани. Ну, ну клани в нашому розумінні, да, в їхньому там, жузичі, як воно називається. Я просто пам'ятаю, чого я коли історію складав ще в школі, у мене якраз було питання про входження Казахстану до Російської імперії, тому трохи орієнтуюся ще з тих часів. Тобто я, ну, але питання в іншому. На сьогоднішній день в Казахстані є купа суперечностей, які не зняті. І є класна приказка. До влади можна прийти на багнетах. Проблема в тому, що на багнетах не можна сидіти довго. Угу. Ну, тобто, окей, ну, загнали вони це ОДКБ туди. Ну, да, вони розчавили ці бунти. Бо це бунт був, розумієте, в прямому смислі цього слова. Тобто, він був абсолютно неорганізований. Він був абсолютно, ну, це просто був вибух, да? Тобто, коли люди просто... Це як революційна ситуація, да? Тобто, коли невдоволення є, а інструментів, щоб це невдоволення в щось вибудувати, ще немає. А на якому етапі, на ваш взгляд, ОДКБ рішили, ну, фактично Путін рішив вмішатися в цю всю історію? До речі, я ще хотів би нагадати пану цьому, як його, Пашиняну. Ніколда. Да, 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 нагадати, як він прийшов до влади вперше. Чого тоді ОДКБ не втрутилося в Вірменію? Не хоче він нагадати про це? Ну, тобто, я йому реально, ну, чисто по-людськи, я йому співчуваю. Я думаю, що він прекрасно усвідомлює, яке рішення він схвалив. Більше того, я думаю, він усвідомлює, які це буде мати наслідки. Ну, і ОДКБ просто вкотре продемонструвало, що, ну, це тірани за демократію організація, чи як. Тобто, це просто винищувати будь-які паростки свободи, будь-які паростки протесту, і будь-які паростки бажань жити по-людськи, а не жити в цьому в концтаборі. Ну, да, окей. Ну, але ж треба розуміти, що і в Росії купа людей, які за всім цим спостерігають, які не є дурними. І прекрасно розуміють.
і в світі є купа людей. Те, що відбулося в Казахстані з УДКБ, це контрреволюція, це війна всіх монархій проти Французької Республіки. Ну, якщо такі історичні паралелі проводити. Ну, і питання часу. Тобто, ну, переможець мені, в принципі, зрозумілий. Тобто, ситуативно, на тактичному якомусь відрізку часу може дійсно перемогти оці сили реакції. Ну, але в перспективі, ну, тут все зрозуміло. А якщо говорити про Казахстан і їхню динаміку, то в Казахстані навіть ще не 1905 рік. Ну, пам'ятаєте, да, російська революція 1905 року, yeah, яка була невдалою. Але через 12 років, в 17-му, вона стала вдалою. Так от те, що сталося сьогодні, ну, не сьогодні, а днями в Казахстані, це навіть не 1905 рік. Тобто там ще дуже багато, ну, чого доведеться, ну, визріти, я би так сказав, визріти. Але воно буде визрівати, ну, з необхідністю. Тому я повторюю, що це суперечності ці треба знімати. Їх можна або репресувати, чавити, винищувати. Ну, але протест тільки буде поширювати. Ви ж розумієте, що чим сильніше репресії, тим сильніше буде, ну, реакція і протест на ці. Ресурсна база, вона не є безмежною в Казахстані так само. Ну, і ці суперечності знімуться, або треба вибудовувати інститути, які дозволять провести цю транзитивність, да, грубо кажучи, перейти від одного режиму до іншого режиму. Ну, бо це просто хаотично вибухне з усіма, так би мовити, наслідками. Я думаю, що ОДКБ реально не допоможе. А ОДКБ, я думаю, незабаром буде вистачати проблем і в інших. До речі, ми забуваємо ще один чинник. Ну, в Казахстані також відбувається і має місце чинник ісламізації і радикалізації. Ну, тому я радий би їм трошки почитати про Афганістан, Талібан. Ну, тобто, я не хочу сказати, що Талібан буде в Казахстані. Ну, тобто, не це маю на увазі, Талібан не є експансіоністським рухом. Я хочу сказати просто, що аналогічні рухи можуть виникати, ну, в Середній Азії, ну, в багатьох інших державах пострадянського простору. Тому що світські ці всі псевдополітичні організації, які насправді просто є клановими за своєю природою, кримінально-клановими, вони так і не змогли, ну, місцевому населенню дати, ну, якісь прийнятні умови для існування. І для багатьох, да, тобто ісламізація може стати альтернативою. Є класний один дослідник французький, який сказав, що ми дуже часто говоримо зараз про радикалізацію іслама, а насправді треба говорити про ісламізацію радикалізму. Ну, розумієте, да? Тобто спочатку є соціальне невдоволення, а потім вже знаходиться якась ідеологічна база, яка обґрунтовує і, ну, дає альтернативу. Тому в Казахстані історія не закрита. Якщо думаєте, що це все завершилося, і це хеппі-енд для цього Токаєва, чи для оточення Назарбаєва, це помилка. Все тільки починається. А головне, що ми повинні зробити, і від чого я щиро кайфую, не приховую цього, впав ще один міф про ще одну стабільну, розвинену державу. Бо нам вже часто розказували про те, як класно було, стабільність, прогнозованість. Насправді, люди там на конях досі їздять і в юртах живуть. То я би, чесно кажучи, не хотів стабільно жити в юрті і стабільно їздити на конях. Мені краще не стабільність, ніж стабільне злидні, безправ'я і таке от жалюгідне існування, яке створює такі стабільні режими Путіна, Лукашенка і Назарбаєва. Дякую вам дуже, пане Валентино. Чухсалон, що приїхали к нам в студію і відповіли на наші вопроси. І не на конях приїхав, що характерно, не з юрти, слава Богу. Валентин Гладких, політичний аналітик, був гостем нашої студії. А я самі не прощаюсь. Ефір телеканалу АТР продовжується. Буквально через 5 минут в цій студії вас поприветствує мой колега Осман Пашаев. Буде інтересно, смотрите інформаційно-аналітичну програму «Бугунь». Корошкенчик.